Je tu ďalší diel série Ukrajinský s jedlým. Rozprávame sa tu o jedle. Koštuj. Skoľko koštujú tie apelsíny? Koľko stoja tieto pomaranče? Skoľko koštujú tie banány? Koľko stoja tieto banány? Що їсть заяць? Що є заяць? Це дуже смачний бутерброд. Тото є вельми хутний сендвіч. Скільки коштує ця сметана? Колко стоїть тато кисла сметана? Скільки коштує ця картопля? Колко стоять ці зем'яки? Мій брат їсть бутерброд на обід. Мій брат є сендвіч на обід. Ці овочі не коштують дорого. Тато зелена не є драга. Ці овочі не коштують дорого. Скільки коштує цей бутерброд? Колко стоїть тенто сендвіч? А ми на кінці. Перфектна лекція.